На часі ТНВ «Експрес». На Вінниччині з робочим візитом перебував президент України Петро Порошенко. Глава держави перевірив, як ремонтують дороги, зокрема, ознайомився з ходом ремонтних робіт на ділянці Стрижівка-Калинівка. Відвідав Калинівську центральну районну лікарню та легендарний полк оперативного призначення Національної гвардії «Ягуар». Також Петро Порошенко взяв участь у Дні міста Вінниці, яке відзначило свій 654-й день народження. На Вінниччині знову зафіксували спалах африканської чуми. У селі Залізничне Козятинського району 7 вересня з приватного господарства надійшло повідомлення про захворювання свиней, підозра на африканську чуму свиней. На місце зараження виїхала оперативна служба надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Було відібрано зразки тканин померлих тварин, їх відправили в науково-дослідний інститут лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. Захворювання на африканську чуму у тварин підтвердилося. У зв'язку з цим відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, яка затвердила план з ліквідації АЧС, визначила межі епізоотичного осередку, зони захисту та нагляду. Наразі ситуацію нормалізували. Персональний кар'єрний успіх сучасних жінок сьогодні перетворюється на життєвий бренд. Значна частина наших співгромадянок прагне зреалізувати саме сценарій успішної самодостатньої жінки. Таких чимало і серед вінничанок. Успішні політики, бізнес-леді та громадські діячі вінничанки зустрілися з надзвичайним та повноважним послом Великої Британії в Україні Джудіт Гоф, аби поговорити про роль жінки у становленні демократичного суспільства, презентувати проекти та поділитися досвідом свого особистісного зростання. У Літині дитячий будинок сімейного типу днями отримав конфісковану автівку. Старенька БМВ дісталась родині Лупчинських, яка виховує 10 дітей. Анатолій Лупчинський часу не гаяв. Приїхав до сервісного центру МВС оформляти подарунок. Виявилось, необхідно отримати сертифікат Євро-5 у Києві або Житомирі. На автівку 94-го року випуску – це на межі фантастики. З іноземною реєстрацією автомобіль може їздити протягом 10 діб. Тому ще кілька днів родина Лупчинських зможе на ньому покататись. А потім їхнє довгоочікуване авто прикрашатиме подвір'я. На Вінниччині чоловік застрелив сусіда та поранив ще двох своїх односельчан. Це сталося у селі Лукашова Липовецького району. На місце виклику негайно прибули працівники патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Проте здаватися озброєний стрілок не збирався. Поліцейські хитрістю відібрали у правопорушника зброю та заарештували його. День фізичної культури та спорту студенти Технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету вирішили відзначити акцію «Здай кров, врятуй життя». Вони першими відгукнулися на заклик Вінницької обласної станції переливання крові стати донорами. Про ці та інші події докладніше дивіться у випусках ТНВ.